Влаштувала доньку до дитсадка, знайшла роботу, опановує мову. Все завдяки повному зануренню в нове середовище. Дніпрянка Анастасія Сівер під час війни в Україні влаштувала своє життя у Словаччині. Дівчина зізнається, не планувала залишати країну і рідних, але понад усе для неї була безпека доньки. Настя хвилювалася, як дворічна дівчинка реагуватиме на ракетні атаки та як це позначиться на ній у майбутньому. Тому зібрала речі і виїхала до Братислави. Було важко, зізнається, іноді доводилось хитрувати, інколи ризикувати. Але доля любить сміливих. Як проходить адаптація? Що є найскладнішим? Та про що мріє дівчина, яка залишила серце вдома? У наступному сюжеті. Агой, скажеш? Скажеш агой? Агой! Привіт! Соня виїхала з мамою до Словаччини у березні. Зараз їй 3 рочки. Дніпрянка Анастасія каже, донька швидко адаптувалася до садочка в новій країні. Але зі спілкуванням складніше. 3 мови одночасно малу дуже спантеличують. Я все життя спілкувалася на російській. Її вчила російським словам. Потім почалася війна, я перейшла на українську зі всією родиною. І ми приїхали сюди. Тобто в неї зараз мікс словацької, російської, української. І нормально вона не говорить ні на якій мові. Ну, це велика проблема, якщо чесно, як на мене. Я просто поки що не знаю, як це вирішити. Настя опинилася у Словаччині не випадково. Там навчався і працював у великій готельній мережі її брат. Зізнається, була розгублена, бо не мала плану, не знала мови. Було лише житло у готелі брата. Проте вона одразу почала діяти. Спершу зосередилась на оформленні документів. У мене є англійська, це мене дуже врятувало, бо я англійською тою до всіх зверталася, щоб зрозуміти, як мені відкрити в банк. Там потрібно було оформити документи, відкрити рахунок у банку. Ну, все це самі, бо брат у мене працював цілими днями, тобто мені ніхто не допомагав, доньку в коляску і вперед оформлювати це. Далі стартували пошуки садочка та роботи. Настя каже, у Братиславі були центри гумдопомоги українцям. Словацька влада виплачувала 130 євро на місяць, але це мінімальний набір продуктів. Влітку замість уряду 200 євро виплачувала ООН. Проте дніпрянка мріяла працювати, хоча розуміла, без володіння словацькою це нереально. Однак за допомогою Google-перекладача склала резюме і розіслала. Але незнання мови, а також лімітований час роботи роботодавців не влаштовували. Врешті дівчина написала HR-у свого готеля. Її взяли в резерваційний відділ. Англійською вона обробляє запити клієнтів та приймає дзвінки та повідомлення від гостей. Колега Насті, словачка, Женета всіляко її підтримувала. З травня цього року мені прийшла допомагати колега з України Настя. Вона приїхала зі своїм братом та донькою. Брат працює у нас на рецепції в готелі. Можу сказати, обидва дуже розумні. Ми з Настою від початку розмовляли тільки англійською, та коли я почала розмовляти з нею словацькою, вона дуже швидко вивчила мову. Настя отримала робочий контракт на 5 годин в день, щоб могла відвести і забрати доньку із садочка. Каже, вдячна роботодавцю за цей шанс. Аби швидше адаптуватися, попросила колегу розмовляти виключно словацькою. Дівчина фізично не має часу на мовні курси, тому поклалась на схожість словацької з українською. Коли щось не розуміла, перепитувала англійською. Перші дні була в шоці, зізнається Настя. Голова йшла обертом, але минуло кілька місяців, колега пішла у відпустку і стало зрозуміло. Настя впоралася. Дуже боялась, я 3 тижні настроювала себе, що я справлюсь. Але нормально. Я просто говорила словакам, що не дуже, я їх дуже гарно вже розумію, дуже гарно. Але говорю не дуже добре. Я їх просто попереджувала про це, і вони досить з розумінням відносились до цього. І робила для них резервації, все в порядку. Тобто колега повернулася і така, ну добре, я тоді піду ще у відпустку, попрацюю, якщо в тебе так нормально виходить. З розумінням ставляться не лише колеги. Спокійно на неідеальну словацьку реагують і пересічні словаки, розповідає Настя. Магазинах, дитсадку, транспорті. До речі, поїздки містом і досі для українців безкоштовні. Дівчина каже, хоч Словаччина небагата, допомагає як може. Приміром, держава компенсує комунальні послуги своїм громадянам, які прихистили українців. Підтримка всюди. Наприклад, готель, де працює Настя, усі прапори поруч з будівлею змінив на українські. А ще влада країни активно підтримує ЗСУ. Зокрема, Словаччина стала першою країною, яка передала Україні системи протиповітряної оборони. Наша активна підтримка. Наша активна підтримка зараз дуже важлива, бо загроза війни та страждання мирних громадян прямо у нас за дверима. Підтримуючи Україну, ми забезпечуємо собі ще більшу безпеку. Ми не хочемо Росію як сусіда.
Дніпрянка з донькою адаптувалися на чужині. Настя працює, вдосконалює словацьку, а Соня непогано знаходить спільну мову з однолітками у місцевому дитсадку. Але родина все одно сумує за Україною та рідними. Тому тільки на ситуація зміниться, говорить Настя, гайда додому. Коли ти з небезпеки попадаєш в безпеку, дуже все здається таким крутим. А потім ця ейфорія, вона проходить, і ти розумієш, що ти хочеш додому. І що ти ніяк себе не бачиш тут, ніде не бачиш, вони тебе не розуміють все одно. Вони дуже інші люди за ментальністю. Це, мабуть, така найбільша проблема. Коли війна закінчиться, ми всі додому. Алена Вітрова, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».